На Закарпатті розшукують 37-річну місцеву жительку. Габріела Яцькович не виходить на зв'язок впродовж кількох днів. 10 січня до поліцейських із заявою про зникнення знайомої звернулася місцева мешканка. Жінка розповіла, що її колишня колега зникла кілька днів тому. Поліцейські поспілкувалися з сусідами розшукованої та з'ясували, що востаннє жінку бачили ще 30 грудня минулого року. Поліцейські звертаються до всіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування Ужгородки з проханням одразу повідомити на лінію 102.